Саша зняла і за ножнички теж. Я обернулася по ножнички і вже показую її. Сказала, що там кульку. Он та треба не скидати, знаєш? Ну, ну, звісно. Я тепер ще тисячу раз буду, не знаю, зневірлива до людей. А ти чого йшла в ту сторону? На тій касі розраховувала. На тій касі розраховувала, там не було здачі. Якось теж було розраховувала. А ти швидко, так? А я зараз не верталася. Ви там рахували, ну. Там пішла Роксана рахувалася, а я там рахувалася. Але як попала? Бо ти знаєш, я тебе не чекаю. Це неловкий момент. Треба зробити. Хрест, ти вже вважаєш, ти не вважаєш.